Вітаю вас! Сьогодні четвер, 18 липня. І 138-й день із циклу 365 днів одного року. Зміни. Які зміни? Намагаємося їх помічати, відслідковувати. Поки що нетипове. Це поява якихось комах, якихось надмір дрібних літаючих мошок, яких раніше в такій кількості не було. Я розумію, що пташкам треба чимось вигодовувати своїх пташенят, але такого надміру, такого великої кількості цих малих шкідників раніше не було. З чим це пов'язано? Саранчуки, якісь цвіркуни прямо на сітку. Четвертий поверх – це високо. Прямо на сітки, яка закриває вікно. Кілька разів вже бачила цих великих якихось таких порівняно комах. Ну, мало приємного. А зміни, які у нас відбуваються, є можливість прослідкувати, перевірити свої реакції на якісь ситуації, як ми реагуємо, так же, як і раніше, чи щось помінялося в нас. Я думаю, міняється, але ми не можемо відразу оцінити, чи в кращу сторону, чи навпаки у нас, як називається, нерви гуляють. Ну, будемо вчитися тримати себе. Сьогодні гримить, ніби схоже на дощ. Це було б непогано, бо таки дуже жарко і дуже сухо. Намагайтеся по можливості спостерігати за собою, за своїм внутрішнім життям. Не тільки те, що в соціумі відбувається. Це, звичайно, набагато складніше. Соціум, він не дає передиху і заставляє всю увагу концентрувати на зовнішніх подіях. А головнішими, звичайно, є ті зміни, які відбуваються у нас у душі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і стосунки з ними, бо нерви дійсно інколи здають. І мала причина може бути поводом для достатньо великої сварки. Охороняйте свій внутрішній стан. Будьте здорові!